Всім привіт! Компанія Міняго Мукачево. Ми продовжуємо знімати наші акційні моделі. Сьогодні буде знову про Solis. Про Solis 24-го ви вже знаєте, мінус 800 доларів. Зараз ціна, щоб його забрати, 7500. Переходимо до Solis 26-го. Практично ідентичні, крім мотору. Мотор тут стоїть оригінальний Mitsubishi, трьохциліндровий. Об'єм 1,35. Ще відмінності є. Ну, по ключу зажигання він глушиться на ключу 24-й, на декомпресорі глушиться. Значить, повний привід окремо підключається. Блокіровка задніх коліс, педалька, повишені, понижені. Коробка 3 плюс 1, 3 понижені, 3 повишені. Вал відбору потужності, цей речажочок 540 тисяч. Дуже добре зроблена нав'язка. Тут ви не як у китайця на око, а маєте поділки. Сьогодні фрезуєте на такій висоті, нав'язка на такій висоті. Завтра ви на ту саму висоту поставили, так само фрезуєте. Нічого треба на око примірятися. Значить, це не реверс. Багато хто питається, що це реверс. Ні, це ручний газ. Трьохточна нав'язка. Вантажу підйомність заднього навісного механізму 600 кг. Розетки під причіп, окремий ричаг, нічого не переключаємо. Розетка під причіп, задня фара. Колеса задні 8,3 на 24. Передні час 7 на 14. Резина у нас дуже хорошої фірми БКТ, це індійська фірма, дуже якісна, комплектується на дорогих тракторах. Мотор Mitsubishi Diesel Engine, гідропідсилювач керма, що ще? Ну, в принципі, так все. Саме головне, що в нас? Ціна. Ціна на сьогоднішній день, тут у нас було мінус 800 доларів, тут у нас мінус 900 доларів. Значить, ціна його була 9200, зараз 8300 доларів, можемо доставити, доставка безкоштовна. Вони заправлені антифризом, вони вже так приходять з заводу. Мінус даного трактора, це, на нашу думку, це два. Перше, це вага, він важить тонну 50 кілограм, але його можна догрузити. Тут у нас спереду два груза по 15 кілограм. Я думаю, що можна додати, тому що цей трактор дуже класно їздить з фронтом, там у нас стоїть. Тобто, я думаю, кілограм ще як мінімум 50 можна додати. Дехто, хто не їздить там з навісним, цепляє сюди грузи. Оце мінус один і мінус по колії. На жаль, у цього трактора маленька колія. Значить, її можна розширити до 1,10 м, поставивши оригінальні проставки. Вони ставляться і наперед, і назад. І тоді у вас колія буде 1,10 м. Багато з наших клієнтів точили собі самі проставки більші, такі, щоб аж навіть було 1,20 м. Але заводські йдуть так, щоб було максимально 1,10 м по центрам. Оската. Ну і по ціні, отут було мінус 800, а тут у нас мінус 900 доларів. Значить, 9200 була ціна стара, зараз 8300 доларів, щоб забрати. Крутезний трактор з мотором Mitsubishi, їх багато вже було продано. Це не новий трактор, який там вчора появився на ринку, багато хто за них знає. Не на всі роботи він підходить, але трактор якісний. Дуже багато їх беруть на парник, сади багато беруть. Дуже класний трактор, кого цікавить, звертайтеся. Кількість цих акційних тракторів, вона є обмежена. Там залишилося буквально пару штучок. Приємна ціна на новорічні свята, на різдвяні свята, вже, напевно, і на Василя, і на Водохреща. Ну, наскільки останеться цих тракторів. 24-й є, 26-й є. Різницю знаєте, Mitsubishi Motor ITL Motor Sonalica. 7500 доларів, 8300. Доставка безкоштовна. Кого цікавить, дзвоніть, приходьте, проводьте тест-драйви. З радістю доставимо вам трактор. Дякую всім за увагу. До зустрічі, до нових відео.